аутизм – хвороба до кінця не вивчена і у деяких випадках невиліковна. Але сьогодні ми будемо говорити, що ж потрібно робити з аутистами, аби вони були соціально адаптованими. Тому що до нашої студії ми запросили Леоніда Парахнича, голову Дніпропетровської обласної спілки гомеопатів. Доброго дня, пане Леоніде. З приводу аутистів багато хто вже говорив, і дуже багато різних існує думок, як їх адаптувати до життя, що це за хвороба. Але я хотіла запитати вас, як фахівця, що ж таке на сьогоднішній день є аутизм? Ну, є офіційне визначення аутизму. Аутизм – це порушення розвитку неврологічного характеру, яке впливає на формування процесів мислення, сприйняття, уваги та на формування соціальних навичок поведінки об'єкта. Справді, така хвороба є на сьогодні, вона зафіксованою є. І є випадки у світі, досить такі розповсюджені. І кажуть, що у нас таке суспільство зараз, що люди концентруються на собі більше. Вони менше спілкуються. У них немає такого розгорнутого життєвого досвіду, який був колись раніше. І тому до аутистів люди стають ближчими, так? Якесь суспільство аутизоване. Аутизованим стає суспільство. От дуже правильно ви сказали. Чому так? Чому це є на сьогоднішній день? І чи потрібно нам щось змінювати, на ваш погляд? Звичайно, потрібно. Я був недавно на симпозіумі цікавим, і там один відомий учений сказав, що кожен із нас бачить небо через свій колодязь. Тому треба іноді вилізти з свого колодязя і подивитись, що відбувається навколо. От, то у нас мало, ну не всі вилазять з своїх колодязів, а дивляться упереджено на довкілля. Які ж причини, чому народжуються аутисти? Ой, причина аутизму досі невідома, так як і з класифікацією виникають складності. Вперше подібний феномен був описаний ще в 1943 році віденським лікарем Лео Каннером. Він там основну тріаду виписав. І потім якось про це все забулося. І аж в кінці 54-му чи 56-му році, тоді, коли масово почали фіксувати подібні захворювання, випадки захворювань, почали їх називати аутизмом, спилася от публікація Лео Каннера. От, і так ретроспективно взагалі це все. Тобто якраз його опис підійшов до тієї хвороби, про яку вже зараз не бояться говорити, кажуть і ставлять такий діагноз. Наскільки ж вона вважається страшною на сьогоднішній день? Ой, як вам сказати, все залежить від відношення. Є аутизм, є розлади аутистичного спектру. Ну, взагалі цими діагностика займається психоневрологи. Угу. Як би не займаюся діагностикою, на межі приходять готові пацієнти, які мають окремі висновки. Угу. От. І, в принципі, в світі, ну, от я був на семінарі, нам голландський колега доповідав, що в середньому десь 1% населення вражений аутизмом. От, ну, це аутизм. Але, розумієте, не всі випадки от, порушень можуть бути вписані в клініку аутизму. От, допустим, там є тріада основна, допустим, є два симптоми, а третього нема. Є один симптом, допустим, там порушення розвитку мовлення і все. Це все називається розладами аутистичного спектру. Якщо брати аутизм, то це 1%. Якщо брати ці всі розлади аутистичного спектру, то це величезна кількість. Пане Леоніде, справді методи лікування аутизму, вони в нашій країні і у світі трохи відрізняються. І хотілося б зараз поговорити про ті методи лікування, які працюють. Що ж пропонують лікарі з усього світу, аби аутистів привести до норми, до нормального життя і нормального спілкування? Ну, в основному, основний напрямок – це соціалізація аутистів, привиття їм окремих там стереотипів поведінки, щоб вони не так сильно виділялися із загалу населення. От, привчать їх до окремих там команд, на що треба звертати увагу, тобто адаптують їх до поведінки. Як такі медикаментозне лікування, воно індивідуально в кожному випадку виписується. Якщо там є якийсь судомний синдром, протисудомні препарати виписуються, якщо дитина там якісь нав'язливі рухи, там інші препарати, розумієте, якщо дитина заторможена, там якісь тонізуючі засоби, це все індивідуально. Але взагалі тенденція яка? Соціалізація. Тому існує величезна кількість різних центрів. Я коли читав статистику, в США там взагалі величезна кількість. Я зараз, щоб вас не вводити в оману, скажу точно, але
від 3 до 5%, здається, ВВП йде на реабілітацію аутистів. Це дуже, там є державні програми. У нас таких програм немає. У нас взагалі, от цікавився, в області офіційно зареєстровано, здається, 274 аутисти. Але якщо взяти населення нашої області та 1% порахувати, то виходить ж тисячі. Розумієте? Ну, не всі просто люди ще знають, що це таке. Ну, не балакає та дитина. Якось воно там собі сидить, мовчить. Це ті, що бігають і більш себе демонстративно ведуть, якось звертають. А ті, що тихенько сидять, ніх ніхто може, не звертає. Може, вони насправді і хворіють, але цю проблему не зафіксували. Ну, але ще, може бути ну, ще, ну, так, ще часами низька культура населення. Ну, просто сидить воно таке. І не знають. А скажіть, от хто повинен взагалі в першу чергу звертати на це увагу? Це ж проблема батьків. Виходить, що вони з цим живуть звичайно, все життя. Звичайно. Уже до 2 років там видно, дитина спілкується, не спілкується, дивиться вона в очі, не дивиться, сприймає вона свою матір чи ні. От реагує вона на звуки, там, на якісь на звернену мову до неї. Розумієте? А чи може раннє виявлення хвороби, взагалі от проблеми навіть, не будемо говорити зараз про хворобу, а проблеми, потім вплинути на те, на розвиток дитини, на те, що буде з нею далі? От ми одразу помітили і почали вже щось робити, почали працювати з цією дитиною. Ну, може, звичайно, але там є багато підводного каміння. Наприклад? Ну, от, наприклад, дитина після консультації отримала лікування, але в сім'ї є якийсь розлад. От, скандали там, допустимо. От коли батьків вдома немає, дитина це прекрасно почуває, вона і спокійна там, і все-таки тільки батьки додому збираються, починається скандал, у дитини починаються теж нервові розлади. Розумієте, це теж грає дуже велику роль. Тут батьки повинні розуміти. Ну, взагалі дитина завжди є найслабшою ланкою в сім'ї. На дитині ми бачимо, не тільки якщо вона аутиста, люба дитина, на ній завжди ми бачимо проблеми сімейні. Гіпертрофовані часто. Треба врахувати. Звичайно. І про це думати завжди усім батькам. Навіть якщо є проблеми з дитиною, навіть якщо є такий діагноз, то справді можна. Є випадки, до речі, позитивні. Є випадки позитивні. Пам'ятаю, до мене було не один випадок, але такий був дуже один яскравий випадок. Привели до хлопчика, йому десь 4 роки було. Він сховався під диван у мене в кабінеті. Ну, взагалі, не реагував ні на звернену мову до нього, ні на що. В очі не дивився. Якісь там, ну, кажуть, що вдома він розмовляв, але є щось. Але ніякого контакту з ним абсолютно не було. Ну, виписав йому один раз призначення. Приходить через місяць, нічого. Взагалі ніякої динамики. Виписую другий раз, через місяць приходить ніякої динамики. І потім вони приходять через 3 місяці. Він підійшов до мене, привітався за руку, став поряд, порахував від 1 до 10 англійською мовою. Нічого собі. Так, але там... А що ж треба було зробити батькам там, і вам, в першу чергу? Ну, призначення спрацювало, я вам скажу. І плюс до всього, мама там знайшла чоловіка собі. Який був з правильними установками, розумієте? І хлопчик бачив, як себе чоловіки повинні правильно вести, розумієте? І от тут все так склалося. Потім, коли вони розлучилися з цим батьком, у хлопчика погіршення. Ні, воно не повернулося, нічого. Там це були прояви поведінки трошки такої. Взагалі гомеопатія – це от такі методи гомеопатичні. Вони, мабуть, для лікування аутизму підходять, от, так? Так як причини невідомі, є генетичні фактори. Ну, розумієте, ми ж генотип не перепишемо, це туди. А в принципі, на гомеопатичному прийомі ми робимо глибокий аналіз до пологу, до періоду вагітності, стану матері. Аналізуємо період вагітності, пологів, і що з дитиною відбувалось після пологів. І є величезна кількість факторів, які можуть впливати на формування дитячого мозку в усі ці часові періоди. І от якщо ми виділяємо якісь критичні фактори, існують методи детоксикації, які були розроблені Тінусом Смітсом. Це голландський гомеопат, який запропонував методику СЕС-терапії. Ну, це абревіатура англійська, якщо російською перекласти, українською перекласти, то це повне усунення наслідків розладів аутистичного спектру. Він особисто пролікував понад 300 пацієнтів і на базі цих напрацювань він написав монографію. От, і зараз є в світі 5 сертифікованих спеціалістів, які його методику викладають. Я був в кінці вересня в Києві на семінарі Берта Брюккера.
це його учень. Які... Так, а на чому керуються його розробки? І що такого він зробив, що так вплинуло на світове бачення цієї проблеми? Не вплинуло це на світове бачення. Не вплинуло? Тому що ми лікуємо чому? Те, чого бути не може, розумієте? А воно працює. Але ж є в нього позитивні результати. Ну, звичайно, є. Звичайно, але... Чому тоді не звертають на це увагу? А тому що препарати в основному використовуються, які роблять це препарати з вакцин. КПК, БЦЖ, поліоміеліт, з туберкульозної вакцини, розумієте? Угу. Ні, ще додавалося ряд інших препаратів. Допустимо, зараз часто до періоду вагітності, всю вагітність на прогестероні виношується ця дитина. Це серйозний інформаційний вплив. Угу. Є куча інших добавок. Є люди, які працюють постійно в умовах якоїсь інтоксикації або в умовах окремого якогось стресу. Угу. Це все аналізується і... Це впливає, це звичайно, впливає. На людину, на формування плоду, якщо звичайно. Жінка вагітна. От, наприклад, вам з іншої теми розкажу приклад. Я читав якусь роботу французьку педіатричну. Так от там аналізували випадки смерті малюків безпричинної. От вмирає дитина в 9 місяців на фоні загального здоров'я. І при глибокому аналізі виявилося, що матері таких дітей в окремі періоди вагітності переносили специфічного характеру стреси якісь. Угу. Це все впливає. Але розумієте, важко побачити причину, якщо вам кажуть, що такого бути не може, тому що не може бути ніколи. Тут треба просто свій розум очистити і аналізувати все, що ми бачимо. Розумієте? Без упередження. Коли ми упереджені, тоді чистий аналіз неможливий практично. А як тоді добре? Як тоді лікувати дитину? От давайте вже так розглянемо вже на таких прикладах позитивних, які є, так, на успішному лікуванні аутистів. Якщо ця людина пролікувала більше 300 осіб і є результати, результати, які показані вже усьому світові, так, і доведено, і що написано. І написані описані ці випадки, так, то треба звернути увагу, чим же керувати. Здоровим глуздом. Це в першу чергу, звичайно. Але а далі, але що він, ще? Він не був сприйнятий в гомеопатичному середовищі. Розумієте, він в ізоляції працював практично, тому що колеги його не сприймали, тому що він був новатором в цьому розділі. І коли він вже вмирав, там, в 2006 році, буквально за 2 тижні до його смерті, Тінусу Сміцу, Французька асоціація гомеопатів, вручила почесний диплом. Признали за 2 тижні до його смерті, розумієте? Я думаю, що він дуже не приймався тим, що його не визнають, він просто робив свою справу, лікував людей. Добре, тоді, якщо от ми зараз вже поговорили про це все, так, ми знаємо, як ставляться в Україні до людей з аутизмом, ми знаємо, як світ реагує на це, так, скільки є програм, наприклад, в Америці, так, от ви казали, дуже багато, на державному рівні ця проблема вирішується. Там соціальна адаптація, вибачте. Це соціальна адаптація. І ми трохи відсталі все. Таки від світу, тому що у нас аутизму менше, і він пізніше до нас прийшов на Україну, чим весь світ. Він спочатку прийшов туди, тому що там появились нові медичні технології. Угу. Але це не тільки в медичних технологіях. От, не розумію, знаєте, фільм «Матриця» був, там була описана енергоінформаційна хвороба. От мені здається, це десь щось таке подібне. Щось поки що для нас не настільки відомо, так? Але ж от кажуть, що дельфінотерапія, наприклад, вона допомагає дитині більш реагувати на усе живе, так? Вона допомагає дитині адаптуватися. І якщо використовувати цю методику, вже буде краще. Ну, так. Ну, кажуть, що синхронізується мозок дитини з мозком дельфіна. От, і наступає покращення. Все може бути. Є подібні методики, які зараз намагаються застосовувати, там електростимуляція мозку і все таке, але справа в тому, що всі ці методики, вони теж такі рутинні. Тобто одна методика на всіх, але хтось буйний. Комусь підходить, комусь не підходить. Так. А наскільки гомеопатичні методи можуть підійти для того, щоб їх використовувати саме для лікування, для покращення стану людей? Гомеопатичний метод, він те, що лікується подібне. Тобто ми шукаємо препарат подібної ситуації. Якщо він знаходиться, ми можемо полікувати. Але
є поломки в організмі, які можна повністю відремонтувати. Є поломи, які можна частково компенсувати, є поломи, які неможливо. Якщо це рівень полому на генетичному рівні, якщо вам скажуть, що синдром Дауна можна вилікувати гомеопатією, то ви можете глибоко засумніватися. Треба тверезо на все дивитися. Розумієте? От є чіткі маркери, коли воно показано, коли не показано, коли працює, коли не працює. Справа в тому, що ці методики, вони, ну, не можна їх масово примінити, розумієте? Дуже індивідуальний підхід повинен бути. І гомеопатія, вона працює саме так. Тільки саме... так, по-іншому нема. Теоретично можна примінити ці детоксикації в більш масовому порядку, але треба знати, щоб... гомеопатичне мислення повинно бути. Тільки підход гомеопатичний, по-іншому ніяк. Скажуть, знову фігня ніяка не працює. Пане Леоніде, і тоді наостанок треба нам зрозуміти, як же нам ставитись із цією проблемою до самої людини, до дитини, якщо вона ще маленька, наприклад, як її і адаптувати, і що з нею робити, і як допомогти. Будь ласка. Ой, мені складно сказати, це більше стосується програм реабілітації. Ну, щоб допомогти, треба знайти спосіб допомоги, який буде найбільш вдалим для цього пацієнта. Тільки так. Якщо вам пропонують якийсь середньо ускладнений підхід, ні, все повинно бути індивідуально. Навіть якщо це не гомеопатичний спосіб лікування. Ну, що ж, справді, серйозна проблема і такий самий серйозний підхід вона повинна мати. Повинна нести в собі, але ж все одно треба керуватися здоровим глуздом, як ви вже сказали. Справді, треба розуміти, що у світі є дуже багато зараз методик. І не завжди потрібно керуватися лише тією однією, яка є на сьогоднішній день. Потрібно розвиватися, дивитися, звичайно, що де є у світі, брати краще і таким чином виходити на правильні рішення. Я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні до нашої студії. Справді, говорили на серйозні теми ми сьогодні. Сподіваюся, що ті люди, які почули, вони зробили для себе висновки і будуть керуватися саме ними. А ми за декілька хвилин повернемось до нашої студії.